Пане Василию, мы сегодня с вами несколько раз упоминали энергетический вопрос. Вот у нас буквально еще 7 минут до завершения нашего эфира. Я бы хотела успеть обсудить все же этот вопрос, учитывая, что в Министерстве энергетики Украины надеются, что государственный центр «Энерго» получит морским путем хотя бы 2 судна с углем из Казахстана, транзит которого железнодорожным транспортом заблокировала Россия. Вот что говорится. Над цим працюють. Вугілля фізично в порту, але це російський порт. До питання підключилася казахстанська сторона. Це для них теж проблема, оскільки вони мають зобов'язання перед нами. Наскільки я знаю, Центр «Енерго» сплатило аванс. Сподіваюся, хоча б 2 кораблі ми в результаті побачимо. Пане Василию, вообще как так получилось, что у нас сейчас дефицит угля, а соответственно может возникнуть и довольно серьезнейший дефицит электроэнергии? С кого спрашивать за это? Ну, давайте так, щоб трагедія не здавалась такою глибокою, я хочу пояснити, що у нас структури електрозабезпечення більше половини – це атомна енергетика, на що, до речі, там якраз нинішній міністр і розраховує. І, здається, десь в межах 25% у нас тільки теплова енергетика, яка забезпечується чи то газом, чи то мазутом, чи то вугіллям. І в структурі якраз забезпечення от такими енергоносіями є декілька компаній. Державна тільки є Центренерго, тобто єдина компанія, яка забезпечує відповідно вугілля. Плюс ДТЕК, плюс компанія, яка володіє, здається, Донбасенерго. Тобто 3 складових. Тобто це приватний постачальник. Відповідно, ситуація наступним чином складалася все-таки через незавершену реформу, яка, ну і вірніше законодавство, яке було прийняте з деяким відхиленням від 3-го енергопакету, де в Україні не був створений відповідний ринок електроенергії. Тобто там, ну от якраз в межах цього реформування, недореформування призвело до таких от перекосів. І ці перекоси якраз відобразились на тепловій енергетиці, тому що приватний сектор, він все-таки відійшов від своєї ролі, яку розраховували відповідних при плануванні енергозабезпечення, це балансуючих потужностей. Ці потужності, які там, наприклад, зростають вдень і зменшуються вночі. Так? Тобто, тому що і такі ж у нас електроенергетика, і сонячна енергетика, яка також складають у нас по 5%. Так? Це балансуючі потужності. Сонячна електроенергія, вона в світлу добу працює, гідроенергетика працює також як балансуюча додатково. Так? І тому із цієї ситуації достатньо легко було би вийти, якби у нас були хоча б накопичення на державному чи приватному секторі. Так от, виходячи з того, що очікувань не було про зростання ціни, то всі чекали, поки ціни на вугілля будуть зменшені. Плюс державний сектор, як ми з вами добре знаємо і стикалися, то він не завжди є ефективний і завжди купляє щось дорожче, а продає щось дешевше. Тобто, як наслідок, у Центренерго обігових коштів немає, і зараз ця ситуація вирівнюється тим, що ну, неначе через трейдера вони купляють відповідне вугілля в Сполучених Штатах, і от Казахстан, і ще третя країна, не пам'ятаю. Тобто для того, щоб заповнити склади, але ціни зараз на вугілля все рівно є високими. Да, це десь в межах $200 за тонну. Популярно, да, чтобы наши зрители понимали, сейчас угля для в дальнейшем выработки электроэнергии достаточно? Если нет, то какими путями Украина должна получить этот уголь? Угля зараз недостаточно. Зараз, в принципі, навіть від мінімально, ну, тобто, необхідної, це десь складає десь 40%. Тобто вугілля є дуже мало. Але це критично. Це ситуація критична, яка викликана от такими діями не тільки державного сектору, а й приватних власників. Так, тому що
відійшовши від цієї ролі балансуючої енергетики, вони фактично продавали електроенергетику теплову і очікуючи здешевлення цін, дешевого вугілля. Дешеве вугілля – це те, що видобувається відкритим способом. Це або російський Кузбас, або Казахстан з його відкритими родовищами. От, наприклад, Росія заблокувала нам вугілля, Україна купує в Казахстану. Казахстан не може поставити, тому що вони використовують російський рухомий склад вагонів, Да, и железнодорожный транспорт тоже заблокирован. які у нас під санкціями знаходяться, з санкціями Ради національної безпеки і Так, и оборони. где брать уголь, значит? Ну, пропозицій вугілля, як не дивно, по такій ціні достатньо, тому що Сполучені Штати, наприклад, продають Україні вугілля в межах тих, що передбачалося, так? Плюс, ну, я так розумію, що перемовини велися з постачальниками, які мають там логістику найдешевшу, так? Тому що великими постачальниками вугілля є, наприклад, Австралія, ПАР, інші країни. Перемовини з цими країнами, я так розумію, не велися, тому що про це там не говорять міністри, і немає запевнення з цього приводу. Да, поэтому у меня и возникает вопрос, а успеют ли они доехать до начала мороза? Вони вже доїхали, наскільки я знаю. Там Ага. перший танкер вже доїхав в порт Південний і вже розвантажується, там, здається. Тобто, але тут така ситуація, що недореформованість цієї всієї системи призводить до таких проблем. Мало того, слід же ж також зважати, що електроенергія у нас великі підприємства, які споживають великий об'єм електроенергії, якраз належать також найбагатшим людям України, які неначе були б зацікавлені в цій електроенергії. І вони знайшли вихід в тому, що вони, наприклад, будуть придбавати в Білорусі, бо там наче дешевша електроенергія і простіше. Але це все говорить про ситуацію монополізації української економіки, яку треба в критичному періоді демонополізовувати. Тому що держава не повинна бути учасником, менеджером всього від вугілля до літаків. Держава повинна бути регулятором, який створює умови. Цей рівень ми повинні досягти. И, пане Василю, вот буквально 30-40 секунд до завершения нашего эфира. Короткий вопрос. Свет зимой будет? Его не отключат? Я маю таку надію, тому що Україна має всі підстави, що це повинно бути забезпечено на 100%. Але, знову ж таки, розумієте, виходячи з того, що економіка у нас управляється не завжди кваліфікованими людьми. От теж Мінпаливенерго це завжди було ручне керування і підготовка до паливного періоду. Це з часів Радянського Союзу йшла ця історія. Там підготовка до опалювального періоду, опалювальний період, завершення, так? Тобто це значить, що не було ніякого регулювання. І коли туди поставили людей, які там, в принципі, не володіють ситуацією, то вони не змогли забезпечити закупівлі ні газу, ні електроенергії, коли це було дуже дешево. Наприклад, весною, так, для того, щоб були відповідні запаси. Це були аргументи, що не вистачало коштів і ще чогось не вистачало. Але такі ситуації, вони ж не очікують. А ворог аналізує у нас по всіх показниках. Тобто цей показник також є головним, тому що, ви знаєте принцип, що революція почалася, чи там захоплення почалося, коли пропала електроенергія, так? Тобто це ж перша умова. Тому треба всіма зусиллями тримати цю ситуацію під контролем. Дякую вам дуже, пане Василю. Дякую Чув, що приїхали к нам в студію, відповіли на наші питання. Василій Шевченко, політичний експерт, радник віце-прем'єр-міністра України 17-19 роках. И с вами не прощаюсь, мы сейчас прерываемся буквально на 5 минут, а после в этой студии поприветствуем следующего гостя. Оставайтесь первым крымско-татарским. Коршкенчи.